Сьогодні у нас на огляді один із самих довгограючих смартфонів на операційній системі Android. Зустрічайте Lenovo P780. Алюмінієвий корпус вигідно відрізняє цю модель від більшості конкурентів. Саме завдяки алюмінію апарат відмінно виглядає, і його приємно тримати в руці. Якість збірки не може не радувати. Пристрій виглядає монолітним і міцним. Нічого не скрипить і не люфтить. Сам телефон виглядає масивно. Якщо у вас рука середніх розмірів, то працювати з ним однією рукою буде не дуже зручно, так як він досить широкий. Незважаючи на великий акумулятор, телефон не виглядає товстим. Лицеву частину займає 5-дюймовий екран. Над ним розташувалися сіточка розмовного динаміка, вічко фронтальної камери і датчики наближення та освітлення. Під екраном можна бачити три сенсорні кнопки – меню, додому і назад. На правій грані розташована металева кнопка регулювання гучності. На верхній стороні знаходиться 3,5-мм роз'єм для наушників і клавіша блокування. Між цими елементами вмістилася щільна гумова заглушка, під якою розташовується порт microUSB. Змінна задня кришка виконана із алюмінію, а верхня і нижня вставки – з матового пластика. Місце для основної камери відвели у верхній частині, а для динаміків – у нижній. До слова, у самих динаміків відмінний запас по гучності. Ви навряд чи пропустите вхідний дзвінок. Під задньою кришкою смартфона сховалися слоти для двох сім-карт і слот для карти пам'яті. Поряд з останнім знаходиться червона кнопка «Reset». Смартфон отримав крупний 5-дюймовий дисплей, що виконаний за технологією IPS. Роздільна здатність дисплею складає 1280 на 720 пікселів. Щільність пікселів становить 294 ppi. Розгледіти окремі точки на 5-дюймовому дисплеї можна тільки, якщо піднести екран впритул до очей і придивитися. Навіть дрібні шрифти можна читати, не напружуючи особливо очі. Телефон може розпізнавати до 10 одночасних дотиків. Також присутнє олеофобне покриття. В якості захисного покриття екрану вибрано скло Gorilla Glass 2-го покоління. Кути огляду широкі, зображення добре видно з будь-якої точки. Правда, при сильному відхиленні злегка змінюються кольори. Проте, якщо не придивлятися спеціально, цього практично не помітно. Передача кольору також порадувала. Кольори соковиті, насичені. Запас яскравості невидатний, але цілком достатній, щоб повноцінно користуватися телефоном в сонячні дні. В P780 встановлені два мікрофона, що необхідні для ефективного шумозаглушення. Також використовується фірмова розробка під назвою Smart Sound, яка покликана покращувати якість звуку. І треба сказати, що вона працює добре. Співрозмовник відзначає відмінну чутність і відсутність сторонніх шумів, радує і розмовний динамік, чутність відмінна, добра гучність і відсутність різних потріскувань і шумів. Lenovo P780 оснащений двома модулями цифрових камер. Фронтальна камера тут має датчик з роздільною здатністю 0,3 Мп без автофокусу. Основна задня камера оснащена 8-мегапіксельним модулем з LED-спалахом. Є можливість автоматичного і ручного фокусування. Але на якість знімків це мало впливає. Явно страждає передача кольору і знімки виходять блідими. Камера вміє знімати відео з роздільною здатністю Full HD. Управління камерою реалізовано за допомогою власної програми Lenovo, яка називається суперкамера. Навряд чи можна сказати, що це найзручніший з можливих інтерфейсів. Весь екран по периметру покритий масою значків. Вони і саме меню налаштувань промальовані занадто дрібно. І до того ж меню має тільки одне – горизонтальне положення, що не дуже зручно. Виділеної апаратної клавіші для спуску затвора камери у смартфона немає, але замість неї можна використовувати кнопку гучності. Під час відеозйомки можна продовжувати знімати фото. В цілому камера, звичайно, не вражаюча, але цілком підійде для документальної зйомки при хорошому освітленні. Пристрій працює на базі Android 4.4.2, поверх якої встановлена фірмова оболонка Lenovo, що значно видозмінює вигляд системи. Оболонка здається яскравою, приємною оку. Всі значки додатків округлені, перерисовано меню налаштування та всі основні індикатори системи. Дуже радують вибрані дизайнерами шрифти. Спочатку дизайн здається незвичним, але до нього швидко звикаєш. Оболонка від Lenovo надає широкі можливості по персоналізації. Налаштувати можна величезну кількість параметрів. Користувач має можливість додавати і видаляти екрани з основного меню, змінювати шрифти, спосіб відображення віджитів. Компанія Lenovo предустановила на смартфон велику кількість програм і корисних віджитів для того, щоб користувачам не довелося витрачати час на пошук корисних додатків. Окремо згадаємо додаток для забезпечення енергоефективності, що має назву «Економія заряду». Він дуже функціональний і дійсно допомагає зберегти заряд. Пристрій функціонує на чіпі MediaTek MT6589 з 4-ядерним процесором, що працює на частоті 1,2 ГГц, відеоприскорювачем PowerVR HGX544, 1 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ внутрішньої пам'яті.
Даної апаратної начинки цілком хватає для плавної роботи системи під час повсякденного використання і навіть для запуску ресурсоємких ігор. Правда, в останніх можливе легке підгальмовування. Ємність літій-іонної батареї, встановленої в Lenovo P780, становить небувалі для смартфона 4000 мАч. На практиці це передбачає близько 3 днів активного використання без підзарядки. Загалом Lenovo P780 орієнтований на дорослих і серйозних людей, яким потрібен смартфон з величезним часом автономної роботи, підтримкою двох сім-карт і відмінним алюмінієвим корпусом. Середня ціна даного смартфона на нашому ринку становить 2800 гривень.